Вже за кілька днів, 23 липня, в Токіо стартуватимуть літні Олімпійські ігри 2020. Представляти Україну на міжнародному рівні буде троє спортсменів Житомирщини. Це Юлія Єлістратова, Владислав Мазур та Анастасія Четверікова. У Житомирській ОДА зібрали легкоатлетів, аби привітати та відзначити їх досягнення. Своє напутнє слово сказав голова Житомирської облдержадміністрації Віталій Бунечко. Хочеться вам побажати успіхів. Ви знаєте, олімпійський принцип – головне не перемога, головне участь. Дійти до Олімпіади – це пік. Ви справжні герої, ви справжні молодці і ви справжні амбасадори не тільки Житомирщини, а України. Для триатлоністки Юлії Єлістратової це буде четверта Олімпіада. Житомирянка обіцяє зробити все можливе, щоб гарно виступити на змаганнях. Це вже для мене четверті Олімпійські ігри, але кожного разу це море емоцій. Звісно, я налаштовуюся на змагання і обіцяю викластися на 100%, а потім планую п'яту Олімпіаду. Ми вже зробили основну роботу підготовчу під Олімпійські ігри. Я відчуваю себе у непоганій формі. Дуже рада, що в нас три представники. Я раджу їм насолоджуватися змаганням. Факт, що є ліцензії, це вже велике досягнення, а іноді зайві хвилювання можуть заважати. Тому викладатися і насолоджуватися. Анастасія Четверікова представлятиме Україну у такому виді спорту, як веслування на байдарках і каное. Дівчина не приховує своїх хвилювань та зізнається, готувалась до Олімпіади все своє спортивне життя. Насправді найважча підготовка йде вже зараз, це останні тижні до виліту, тому що ми перестроюємося на інший час, ми перестраюємо свою роботу, ми починаємо підготовку більш спритнішу. Уявлення не маю, що це таке Олімпіади, я не раз на ній не була, але в кого не спитала, то кажуть, це неабияка атмосфера. І це масштабніше для мене змагання, я до них готувалася все спортивне життя. І я насправді дуже хочу звідси привезти своїй області, своєму місту, своїй країні золоту медаль. І для мого тренера не існує суперників з інших країн. Для нього суперниця я сама собі, це мій час, це якщо я його буду покращити, це вже я перевищила сама себе. Україна – це одна із найсильніших країн, і ми будемо представляти її по максимуму. Бердичівлянин Владислав Мазур змагатиметься у секторі для стрибків у довжину. Для виконання нормативу на Олімпіаду спортсмену не вистачило 8 сантиметрів, але отримати ліцензію Владиславу вдалося завдяки відбору по рейтингу. Дуже довго чекав весь сезон, і я розумів, норматив великий. Но есть возможность добраться по рейтингу. Три дня на нервах был, все, смотрю уже, думаю, все, попал точно. И мне звонок, помощник главного тренера говорит, Влад, поздравляю, ты отобрался, и все, у меня прям как камень с плеч. И, эмоции нереальные просто, честно. Попасть на Олимпийские игры, это не так-то просто. И вот уже попадание туда, то есть... Я думаю, это уже какое-то небольшое достижение. Очень хочется попасть в финал. В 12 сильнейших спортсменов ставлю такую себе задачу. Крім того, сьогодні, 19 липня, з професійним святом привітали тренерів Житомирщини. Свято було запроваджено у цьому році указом президента України Володимира Зеленського. Ігор Лонський є наставником легкоатлета Владислава Мазура. Він каже, завжди мріяв, щоб його підопічний отримав шанс потрапити на Олімпіаду. А ще дуже вірить у його успіх. Відчуття дуже приємне. По-перше, це мрія була з самого початку моєї тренерської кар'єри. Я Владиславу можу сказати, що він молодець, незалежно від того, як він там виступить, він зробив дуже багато і ми його любити менше не будемо. Нічого не сказав йому і не буду говорити. Він знає, як він зробить це хорошо. 32-гі літні Олімпійські ігри пройдуть з 23 липня по 8 серпня в столиці Японії Токіо. Вболівати за наших спортсменів можна буде на телеканалі UA1.